Влітку 2020 року археологи знайшли неподалік морського курорту Маталас-Каньяс на півдні Іспанії майже сотню людських слідів, яким щонайменше 100 тисяч років. Науковці вважають, що аналіз слідів свідчить про високу вірогідність приналежності до неандертальців, оскільки в час, коли залишили відбитки, цей вид людей був єдиним, присутнім на території Західної Європи. Загалом ці відбитки – найдавніше свідчення існування неандертальців у плейстоцені. Сліди залишалися недоторканними на береговій лінії надсолоної та заболоченої місцевості. Вони мають округлу п'яту, видовжену геленкову частину та короткі пальці. Довжина слідів ніг коливається від 14 до 29 сантиметрів, ймовірний зріст прадавніх родичів людей, які могли їх залишити, від 104 до 188 сантиметрів. Більшість з людей у групі, яка перебувала на узбережжі, були молоддю. Вчені вважають, що сліди належать 7 дітям, 15 підліткам і 9 дорослим. Наймолодшому з неандертальців могло бути 6 років. Зазначається, що ця знахідка безцінна, оскільки подібних місцин у світі дуже мало. Зокрема, в Іспанії до цього був відомий лише один слід неандертальця, який погано зберігся. Відбитки ніг вдалося побачити завдяки тому, що навесні та влітку 2020 року сильні шторми змили значну кількість піску і оголили прадавні шари, на яких археологи впізнали сліди людських родичів. Також на цій місцині знайшли багато слідів птахів і ссавців, які досі досліджують.